І на Бистриці на Надвірнянській уже традиційно у цей день також було дуже багатолюдно. Відвідати богослужіння з обрядом йорданського освячення води, відзначити на річці Богоявлення та пірнути у холодну водичку прийшли понад 1000 мешканців Івано-Франківська. Щоправда, купатися наважилися не всі. Під звуки коляди у виконанні хору в Івано-Франківську на Бистриці Надвірнянській відзначали Богоявлення та свято Хрещення Господнього. Митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин разом із священнослужителями УГКЦ здійснив традиційний обряд освячення води в ріці та благословив вірних окропленням щойно освяченою водою. Дай Боже вам міцного здоров'я, щоб ніхто нам не хворів, щоб ми всі з вами жили згідно Божих законів, Божих заповідей, щоб всемилостивий Господь за діла наші воздав нам ту свою велику любов і велике благословення. І ми сьогодні освячуємо води, освячуємо себе, освячуємо наше життя. Нехай Бог благословить всіх вас, нехай благословить доми ваші, родини, нехай благословить Батьківщину України. Богослужіння з нагоди Богоявлення біля Бистриці Надвірнянської відвідали понад 1000 івано-франківців. Після здійснення чину освячення води розпочалося традиційне йорданське купання. Цьогоріч близько сотні мешканців Івано-Франківська ризикнули зануритись у крижану воду Бистриці. У народі кажуть, що йорданська вода – цілюща, а той, хто скупається в освячених водах ріки, не хворітиме цілий рік. Проте, задля безпеки охочих скупатися у йорданській воді, на березі патрулювали рятувальники та медики. Окрім машини швидкої медичної допомоги, біля Бистриці Надвірнянської розгорнули пункт тимчасового обігріву для бажаючих зануритись у воду, де можна було зігрітись та перекусити.